Одна з найкрасивіших планет сонячної системи – Сатурн – сьогодні вранці впритул наблизилася до Землі на найменшу відстань за останні 6 років. Зазвичай Сатурн неможливо побачити без спеціальної апаратури, втім цього разу газопотівна планета зі своєю системою кілець розташувалася з трохи між Сонцем та Землею, що робить її чудовим об'єктом для спостереження. Стати свідком такого унікального космічного дійства можна було о 3:30 за київським часом.